На стадіон у Ківерцях планують витратити майже 150 мільйонів гривень. Ця інформація нещодавно з'явилася у мережі та одразу сколихнула інфопростір. І не лише волинський, а й всеукраїнський. Так, Ківерцівська міськрада розмістила інформацію про тендерні закупівлі на майданчику публічних закупівель «Прозоро». Так, на капітальний ремонт футбольного майданчика на вулиці Шевченка, 17, планують витратити понад 72,5 мільйони гривень. І стільки ж само на капремонт бігової доріжки, що знаходиться на тому ж стадіоні. Разом виходить, що стадіон обійдеться немало-небагато, аж у 145 мільйонів гривень. Самі роботи за планом мають завершитися до кінця 2025 року. Людей це неабияк обурило, а міського голову Ківерців Олександра Ковальчука звинуватили у марнотратстві державних коштів в час повномасштабного вторгнення рашистів. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» вдалося поспілкуватися з міським головою Ківерців і дізнатися, чому ж сума настільки велика та чи виправдані такі витрати у час війни. Олександр Ковальчук не надто хотів розмовляти після усього ажіотажу до його персони та громади. Однак все ж погодився. Дивіться, я проект не малював, я експертизу не проходив. Це все державні. Там дуже дорого буде укриття. Укриття на 400 людей. Тому що, на жаль, в нас в спортивній школі і в великій школі, яка знаходиться прямо біля стадіону, немає укриття. Школа не навчається. Там буде укриття на 400 людей. А ви знаєте, скільки радіоактивні укриття вартують. Потім там буде штучне поле, велике, як намальовано в ПКД. Я його не малював. Разом з тим Олександр Ковальчук стверджує, що нехай і за стільки мільйонів, а стадіон таки робити треба, бо ж місту потрібно розвиватися. Грошей ще немає. Ми будемо громадою працювати, збирати гроші для того, щоб зробити в Ківерцях прекрасну локацію. Це не є першочергове завдання в громаду, але ніхто не забороняє розіграти тендер на найближчі 3 роки. І ми, якщо будемо мати кошти і запоробимо всі дороги, робимо все для містян, будемо робити гарну Мекку. Зрозуміло. Тобто там на стадіоні буде побудована, як я зрозуміла, нова будівля з тим укриттям. Саме будете підвальне підвал, величезне укриття на 400 людей. Під самими трибунами. Ага. З роздівалками, ну, як положено. Проте, чи все ж витрачатимуть 145 мільйонів на капремонт стадіону і хто врешті виграє тендер, ми повідомимо згодом.